Хмельничанин Сергій за фахом економіст. Пояснює, що постійного доступу до інтернету немає через безробіття. Тому в бібліотеку приходить спеціально заради комп'ютера. І запевняє, що часто користується так званим електронним врядуванням. Це спецпроект, де можна дізнатися про роботу влади. Є спеціальна сторінка, є навіть інформація, де як подивитися. І на головній сторінці бібліотеки це теж вказано. Дуже це допомагає, і співробітники завжди підказують, як це добре зробити. Якщо треба терміново відправити пошту, перевірити якісь дані, можна зайти у місті в бібліотеку, де тобі дуже добре об'яснять і допоможуть зайти в інтернет і користуватися цим сервісом. Мета цього проєкту – навчити людей поважного віку шукати необхідну інформацію в інтернеті та користуватися нею. Електронне урядування, по-перше, це можливість. Це можливість людини отримати необхідні послуги, не виходячи за межі офісу, бібліотеки або своєї квартири. І має на увазі можливість отримати інформацію в режимі запит-відповідь, отримати інформацію безпосередньо по тому чи іншому тематичному напрямку, який її цікавить. Бібліотекарі запевняють, що ресурс дуже потрібний, особливо у сільській місцевості. У Сутківцях Ярмолинецького району, наприклад, у бібліотеці навіть проводили спеціальне заняття, аби популяризувати цю інформацію. Сутковецька сільська бібліотека Ярмолинецької централізованої бібліотечної системи. В нас близько 700 читачів всього, з них біля 100 дітей користуються послугами бібліотеки. Безкоштовний інтернет, Wi-Fi. У мене є, тому діти мають можливість користуватись не тільки комп'ютерами, а й приходять своїми гаджетами, планшетами, ноутбуками, хто як. Безкоштовний інтернет та комп'ютеризація бібліотек – це можливість модернізувати книгозбірні і йти в ногу з часом. Наскільки потрібні спеціальні ресурси, аби полегшити доступ громадян до інформації про владу, поки що судити важко. Але те, що бібліотеки перетворюються із читалень на сучасні інформаційні центри, це очевидно, запевняють бібліотекарі. Кирило Фільчаков, Максим Захарченко для інформаційного випуску.